Один з 9 акредитованих журналістів з України на Олімпійських іграх – Юрій Ілючик. За кілька днів вилітає до Пекіну. Це вже третя олімпіада у житті спортивного кореспондента. Ексклюзивно для CBN демонструє фірмове екіпірування від Олімпійського комітету. Для журналістів і збірної воно ідентичне. Традиційно вже надав екіпірування. Частину ви можете побачити на мені, частину ось. Це костюм, це куртка, це ось ботинки. Шапка, навіть носки. Все тепле та зручне, говорить журналіст. Ось це теплий костюм, він на байці, і штани також. Це доволі теплі штани, вони з такою підкладкою. Але головне для поїздки – документ про акредитацію. Він містить повну інформацію, заміняє паспорт, ковід-сертифікати та є пропуском на всі заходи. Вона надає право працювати на всіх аренах, брати інтерв'ю, знаходитись в мікс-зоні, спілкуватися з колегами. Тобто це головний документ, тут спеціальні чіпи є, які надають про тебе повну інформацію, звідки ти, що ти, як ти, що ти вакцинований і так далі. Про подробиці підготовки до спортивної поїздки Юрій Ілючик розповідає на прес-конференції. Найважчим було, говорить, зібрати гроші – 7 тисяч доларів. Нам з колегами перельот коштував 3 тисячі доларів. Тому ви розумієте, окрім цього проживання. Звичайно, хочеться ваш анонс, прогнози, які все-таки з 12 видів спорту принесе Україні медалі. На жаль, ми можемо розраховувати на одну медаль. Одну медаль, яка вона буде, дай Боже, щоб вона була. Ви знаєте, що на трьох, здається, Олімпійських іграх українці взагалі поверталися без медалі. Зимові Олімпійські ігри стартують 4 лютого. Стежити за спортивними подіями очима нашого кореспондента ви зможете на сайті та ютуб-каналі Юрія Ілючика та в щотижневику «Україна-Центр». Ірина Вернигора, Катерина.